Всім доброго дня. Сьогодні знову ось покажу гібіскуси. Вони зацвіли у мене три сортові, хто сіянці. Вчора ще один сортовий цвів, але я вже вчора не фотографувала. Прополола ось цю клумбу, вчора закінчила, просапала її. Тепер знову залью і знову просапаю і залишу поки. Я хочу тут посіяти, купила насіння аквілегії, там такий сорт є прикольний. І посію тут, потім ще хочу гіпсофілу, що я хочу зробити з гіпсофілою. Я хочу її, я розв'яжу з опори і всі гілочки отак от приложу до землі і присиплю їх землею, щоб вони, не буду їх там в стаканчики, цей, бо десь там забуду полити, може, чи що. А так попробую укорінити їх тут на місці. Ну от спробую. Зроблю такий експеримент. Це в мене тут рожева і ось біла. Біла тут більший кущ. Так що я думаю, що навіть на весну буде що трошки продавати. Гіпсофіла махрова біла і гіпсофіла махрова рожева. Я поприкопую все, поприкріпляю, присиплю, ну, присиплю землею і буду поливати тут. Не буду в стаканчиках робити черенки. Отак, тут у мене ось гібіскус, це новий зацвіте. Це в мене ще такий не цвів. Це ось в мене ось серце матері. Цвістин в мене, походу, не збирається в цьому році. Ні, буде, он бутончики є. Кущик великий вже, дільоночки тут будуть. Не дійшли в мене руки восени його поділити. Потім весною не дійшли руки. Ну, буду ось восени ділити. Тут в мене, десь у мене все-таки в розсаднику повинні, не в розсаднику, а в бутилках ще хоч один кущ повинен бути. Я так підозрюю, що там є, тому що по листях схоже. І ось у мене тут гібіскусів цілий рядок. Тут я не пам'ятаю, який він рожевий бутон. Тут червоний, темний. Це все тут у мене сіянці. Крім одного, тут вчора ціла фантазія сортовий гібіскус. Це все сіянці. Сіянці теж бувають дуже гарні. Все-таки, може, в цьому році спробую зайнятися селекцією цією, позбираю насіння. Бачите, цей такий бордовий, класний. Квіточки щось в цьому році не сильно крупненькі, тому що, мабуть, теж я цей кущ не поділила в тому році. Бачите, скільки там он гілок, це скільки буде поділок. Багатенько. Теж восени все поділю, щоб він вже весною зразу пішов в ріст. Так, це в мене всі діляні. Ні, цей ще теж не діляний, бачу, кущик. Бач, такий гарненький, рожевенький. Такий ніжний. Це теж якийсь рожевий цвів ось до... відцвівся. Це теж темний, треба продовувати темні потрохи, залишати такі більш-менш, які не схожі. Щось ці два кущика буду заливати, треба їх підсипати, підживити, бо щось вони такі страшненькі. Я бачу, тут вже молоді прирости вже пішли гарні, вон, зелені. Так. І тут у нас, це тут у нас якийсь темний. Ось у мене тут ще сортовий. Це чисто білий гібіскус. Повністю білий. За це те покажу. Тут зовсім ніякого немає. Він просто білосніжний. І називається білий лебідь. Цей сорт. Це в мене сіянці. Теж такі гарні, ніжні. Ну, все-таки бачу. Вони потрошки відрізняються, бачите, цей ось до... Ой, зараз пройду сюди. Цей такий з прожилками, бачите, середина і потім прожилки йдуть.
А оці два, мені здається, ну трошки-трошки відрізняються. В цього такі малесенькі прожилки є, а в цього нема. Оцей такий гофрований класний. Можна залишити той і цей, а цей один треба запам'ятати, продати. Треба буде викопати на продаж знову геть. І посадити сюди геть новий сорт. Тут ці різні. У цього такий колір не бордовий, а більш такий до малинового йде. Цей, не пам'ятаю, треба подивитись минулорічні фото. Фото я його сфоткала, залишила фото. Порівняю, якщо в тому році таких не було, то це в мене новий сорт. Ще треба буде дивитись, де його взяла. Це ось серце матері, один з махрових сортів, один, вірніше, єдиний махровий сорт, який є. Як я вже казала, це українська селекція. Вивели у нас на Україні, в Україні у нас вивели цей сорт. Жіночка одна, вони займаються давно цим гібіскусом, і от вона вивела такий сорт. Це мій Валентин, це сорт дуже гарний. Такий гофрований, сама квіточка гофрована. Середина така темна-темна. І тут таке враження, що вона прям пластикова внутрі. Листя таке в нього теж різне. Бачите? Листя різне і теж темне. Гарний такий весь сам. А от бачите, от у серця матері зовсім простий, самий простий зелений лист. Це у нас теж сіянець. І мій улюбленець Cherry Cheesecake. Дуже мені подобається. У нього такий гофрований лист. Взагалі, от я говорю таке враження, що він, наче такий, знаєте, як з тканини зроблений. Листя в нього теж різне, ось бачите? Теж різне листя, ага, воно дорізяне. Бачите, різне листя в нього теж. І таке чуть-чуть темнувате. Вчора ось тут заливався газон. Накрила свою юку, так її прикриваю завжди з обох сторін, щоб вона не горіла. І знаєте, ось молоде листя пішло гарне. Без плям. Тепер вже можна його прибирати. В принципі. Отак. Тут ще клумбу чоловік там трошки прополов. І вже собаки он від сусідів прорили вже дирку. Майже вирили мені корінь гаури он там. Чоловік паличку затикнув он до. Так. Тут прополиця, потім ще тут покажу. Багато чого тут є. Ось, надіюсь, що ця берізка дасть свій корінь. І я її пересаджу. Ось тут на цьому місці. Я три берізки саджала, вони всі пропали. Не знаю, з чим це зв'язано, але отака фігня малята. І тут у мене чотири берізки ось будуть. Одна, друга, третя і четверта тут. І тут я потім, ну, думала, це в цьому році зроблю, в цьому році. За цих клятих орків все помінялося. Щоб вони вже всі повиздихали, скоріш, господи. Скільки за них горя нам. Тут я хотіла купити крісло кокон.
поставити, щоб воно стояло влітку в берізках цих. Ну, ми їх все одно переможемо, цих клятих орків, і потім почнемо відбудовувати все. І з хатою там перебили, хотіли зробити багато чого тепер взагалі. Коли це все буде робитися, непонятно, чоловік залишився без роботи, працювати нема де. І 54 роки міняти щось нове, шукати. Согласіться, що це не так то просто. Міняти повністю своє життя, свої звички в такому віці вже не так то просто. Ну, нічого, будемо щось думати, будемо щось міняти, тому що виходу немає. Ось у мене тут росте сентябрінка, така незвичайна. Незвичайна тим, що у неї тут, бачите, по-перше, вона вже починає цвісти. І у неї листя, бачите, яке крупне. Хотіла, знаєте, її один рік викручувати і викинути. Потім все-таки вирішила залишити. Вона повзе корінням, агресор. Її, я кожну весну, тільки вона починає відбивати оце кущик, я відриваю по бокам, відсапую. Ну, потім треба буде поміняти її місце, тому що тут у мене ось сосна, я тут з нею роблю ніваки. Бачите, я почала стригти її, вистригати. Я весною показувала, як я це робила, як я видаляла ці всі прирости молоді. І ось, ну, таке щось вийшло. Взимку це буде видніше, краще, тому що тут цього всього не буде, цієї зелені. І тут ці у мене оця сосінка одна. Це звичайна лісова. Теж буду її стригти, тому що у мене тут ось, не пам'ятаю, десь написано якийсь сорт, вона з таких, з невеликих, тому буду з тої сторони і оце цю буду робити однакові. Ту доведеться стригти побільше, щоб були однакові. Тут у нас каштан, м'ясо красний, коли зацвіте мені красними квітами, червоними. Так, тут у нас ось можжевельники лежачі. Надії на те, що колись розростеться, прикриє землю, не треба буде сапати тут. Тут у нас ще один можжевельник лежачий. Теж маю таку надію. Це у нас лічина конторта. Бачите, вона з покрученими гілочками. Ну, це вже я віддаю її подрузі на осінь. Тому що вона росте, по-перше, дуже близько ось до стежки. І тут я посадила ось будлею. Будлея – це от з карликових, це невелика, вона вже цвіла в мене. І тут, бачу, дала такі гарні прирости в цьому році. Бачимо, це в мене Вероніка синя, тут я її підстригла. І бачите, залишилась така куртинка гарненька. Яблунька сипиться, я її тут, я вже показувала, розказала, стрижу весь час, не даю їй багато рости, це літнє яблуко, нам не потрібно його багато, бачите, вона маленька, вже скільки я вирвала, наварила компоту, ми, ну, п'ємо, так, щоб кожен день пити було, ще он скільки цих яблуків, он до, і скільки вже сипеться, скільки вже поросята ми їх звели, от оце насипалося за ніч. Вчора я тут сапала, все зібрала. І ось так. Тут у мене іриси спурі, а це білі ростуть. Бачите, яка зелень у них гарна, коли відцвітаються. Трошки біламканди. Це у нас тут хризантемка. Так. І перовські. Перовські, звісно, це супер рослина. Вона мені дуже подобається. Хочу її розвести багато, ніяк не виходить, весь час люди просять продати. Може в цьому році ще попробую зібрати насіння, ще насінням попробую посіяти. Так, тут хочу показати, до речі, тут у мене ось орігано пістряве, ось бачите, цвіте як гарно. Я і сама не бачила.
щось проходило повз. Треба буде потім показати свої, вже почали викидувати мітьолки вже з лаки, треба буде зняти відео, покажу. Тут у нас похероплітник Ісаї, вже цвіте, ну він цвіте пізніше. Похероплітник такий в мене там є, вже відцвівся, вже ягідки за ні, а цей цвіте. І бачите, у нього листечка таке, ось гляньте, ягідки які теж. Скільки їх тут. Поки ще тут трава мішає. Так, треба буде вже показувати злаки. Вони викидують мітьолки свої, бачите? Показати різницю в мітьолках. Так, небагато чого пропускало. Ось зараз тут, до речі, буде видно дуже гавру. Бачите, ось коли то великий кущик. Блін, я казала чоловіку, нащо ти тут прополюєш. По-перше, ще тут болото. Вже собаки вон прорили і вже витоптали тут стежку. Бачите, ось гаура яка. Я вже теж її показувала. Вона така ніжна. На осінь у мене будуть саджанці, хто захоче, ну, чисто такої ось біла, чуть-чуть, бачите, вона чуть-чуть рожевим таким віддає. Не хоче наводитися. Гляньте, яка краса. Не знаю, мені вона дуже подобається. Я її це посадила тут собі цілий ряд. Це вона вже в мене тут другий рік, здається, росте. В тому році були маленькі кущики, да. У цьому році вже ось понаростали. Знаєте, такі, наче метелики. Ось, до речі, хто захоче, Коста, сорт не пам'ятаю, потім хто буде заказувати, напишу сорт. В неї оце таке лимонне листя завжди, і вона з гігантів. Тут просто її пересаджувала, вона тут скільки, 2 роки всього росте. Там у мене під хатою, я показала, там листя величезне вже, і по висоті теж вона здорова. Так що на осінь, хто захоче, можу поділити. Ділянки будуть. Хінацеї вже заказано більш, ніж треба. Більше заказів не приймаю на хінацеї, тому що треба ж і собі залишити, щоб щось росло гарні. Ця була така рожева, бачите, вона на сонці вигорає. Все-таки там в мене в одному місці в тіні росте вона. Вона краще. Зелена, жовта і оранжева. Як я казала, в мене багато рожевої хінацеї. Зараз покажу ще раз, яка в мене буде на продаж. Її в мене багатенько. Ділянки будуть до 100 гривень. Ділянки будуть не маленькі. Так, звідки її краще показати? От. Завтрашнього дня почну полоти цю клумбу, підстригати. Теж бо тут вони очітки бідні повилазили геть на поверхню. Ось така хінацея буде, в мене її багато. Кущі вже дуже величезні, ось бачите. Вона теж вже відцвітається, вигоріла на сонці. Яблучки, яблучки. Так, так, треба буде зняти відео, вже показати, тому що починають випускати міскантуси свої мітьолки. Ті, що пораніше починаються. І класно.
До речі, ось цикламен осінній цвіте. Чому він так рано цвіте, не зрозуміло. Це теж ось петунія тут сама насіялася. Ну, треба буде її прибирати на осінь. Може, хто захоче, таку за гривень 100 віддам, здоровений вже кущ. Тому що, ну, тут дорожка, на слідуючий рік воно просто буде на доріжці вже валятись. Дербенники тут теж треба буде повикорчовувати звідси. Ну, тут у мене така ніби трошки, знаєте, щось кам'яної гірки трошки. Вчора викачували трошки воду, сьогодні закачуємо в басейн, бо вже вода гаряча. Гляньте, он гранати красніють уже, бачите? Здалеку вже навіть видно. І ось міскантус так трошки покажу, потім покажу, відео зніму. Це мій один з улюблених міскантус меморі. Ще тільки-тільки розпускається. Мітьок, який у нього, просто білосніжні такі, і аж сріблясті. Обожнюю його. Так, ну все буду закінчувати, тому що, як я кажу, в мене по городі можна ходити цілий день. Показувати, розказувати. Все, всім гарного дня. Всім пока.